Кандидат у президенти України від партії «Справедливість» Валентин Наливайченко сьогодні побував у Чернігові. Тут він представив свою програму кандидата у президенти журналістам. У ній визначено 5 пріоритетів на посаді голови держави. Зокрема, Валентин Наливайченко обіцяє відновити мир, повернути країну на шлях розвитку, ріст економіки, гарантувати безпеку кожному українцю та інтегрувати Україну в ЄС та НАТО. Я йду, щоб знищити корупцію і справді перебудувати систему і влади, і уряду, і парламенту на захист людини. Чернігівський політичний оглядач Юрій Паперний був на зустрічі Валентина Наливайченка з журналістами. Його програму оцінив так. Наливайченко, скоріше, не технічний кандидат, а кандидат, який черговий раз пробує за рахунок свого власного ім'я і президентської кампанії посилити саме партійні осередки для парламентської кампанії. Тобто це його головна мета. Якщо казати про його програму, яку він сам розказував, то це класична популістська програма, не враховуючи останні тенденції української політики. Тобто це програма, яка була на парламентських, на місцевих виборах і дещо на минулих президентських виборах. І тому я вважаю, що ця людина, вона виконує власне завдання для того, щоб розпіарити політичну силу свого ім'я. І жодних інших завдань у нього нема. Як кандидата у президенти його висунули на Всеукраїнському з'їзді партії громадсько-політичний рух Валентина Наливайченка «Справедливість» 3 січня. Документи до Центрвиборкому він подав у той же день. Валентину Наливайченку 53 роки, він народився та виріс у Запоріжжі. Вищу освіту здобув у Київському національному університеті імені Шевченка та у Російській академії зовнішньої розвідки. У 1994 році почалась його дипломатична кар'єра. Він працював секретарем у посольствах Фінляндії, Данії та Норвегії. З 2001 по 2003 він був генконсулом посольства України в США. У 2004 зайняв піст заступника міністра закордонних справ. З 2006 по 2010 та з 2014 по 2015 роки очолював Службу безпеки України. Громадсько-політичний рух «Справедливість» заснував у 2016 році, одружений, має доньку. У декларації кандидата на посаду за 2017 рік Валентин Наливайченко вказав 18 гривень дивідендів від банку. У власності має одну земельну ділянку площею 1200 метрів квадратних у Київській області. Значені були і є від того, що я раніше займався бізнесом, коли пішов з влади, насправді. Зазначені в тому числі і ті заощадження, які мав я і дружина, ми їх втратили в українському банку. І живу мені вистачає. Це насправді те, що є. З бізнесом я справді не займався ніколи і не маю. І це правдива декларація зазначена. Його дружина Олена Наливайченко у 2017 році заробила близько 40 тисяч гривень. Має більше 3 мільйонів кредиторської вимоги у банку «Хрещатик». Вона володіє квартирою у Києві площею 379 квадратних метрів. Ще в 3 квартирах має 50% права власності. На неї ж зареєстрований дачний будинок площею 357 квадратних метрів у Київській області та 2 земельні ділянки загальною площею 3000 метрів квадратних.